Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, долучається до нашого етеру. Пане Анатолію, радий вітати. Вітаю. Пане Анатолію, ми зараз в період постправди, та, скоріш за все, перебуваємо, бо важливо не стільки, що саме вразили безпілотники, скільки яким чином подаватиметься ця інформація російськими засобами масової дезінформації. Ну, тобто, все перехопили, але деякі з них, можливо, впали на території певних підприємств, виникла пожежа, зараз підприємство не працює, але, власне, вони великі молодці, бо все перехопили. Наскільки реально все перехопили, як вважаєте? Ну, давайте почнемо з того, що насправді російська протиповітряна оборона все перехоплює, але за який рахунок? Власним знищенням чи знищенням все ж таки боєприпасів, які вони там намагаються їм збивати. Тому насправді я би не звертав увагу на російську пропаганду, вони будуть активно використовувати тези щодо ефективності роботи їхніх систем протиповітряної оборони. Я би звернув увагу, що насправді деякі системи протиповітряної оборони у їхні свого часу, наприклад, під час сирійського операції активно гатили по зграях птахів, тому, в принципі, це підтверджує певну ефективність. Ну і зараз ми бачимо, наприклад, от нещодавні приклади, такі свіжі, це Джанкої, це Більбек, коли були знищені системи, сучасні російські системи С-400. От. Тому, в принципі, ми і бачимо на повістці інформаційного дня, тобто російського, що вони зараз заявляють, буцімто вони вже ставлять на війська, постачають системи С-500. Щоправда, знов-таки з тактико-технічними характеристиками дещо завищеними. І, скоріш за все, це ці тактико-технічні характеристики були переписані з американської системи ТХАТ. Тому звертаємо увагу, тут доволі така гарна з боку росіян йде в наш бік гра. Те, що вони заявляють про таку велику кількість, тобто це підтверджує, що Україна насправді вже серійно виробляє. Ну, ми по цьому року, в цьому році ми бачимо активне застосування наших систем безпілотних по російських нафтових підприємствах, по стратегічних об'єктах, як то був завод в Таганрозі, який, наприклад, або ремонтує або А-50, або там намагається їх будувати. Так само він і тут 95 МС теж там намагаються ремонтувати. Тому насправді ми бачимо вже системний підхід і таке, знаєте, сьогодення, а що сьогодні там вразили на території Росії, а ну наші знову там, лють-ніндзя, там ще хтось там, ну тобто все зрозуміло. Тобто ми кажемо про те, що з нашого боку йде систематичні удари по важливих об'єктах на території Російської Федерації, і це дуже радує, тому що насправді це все ж таки впливає на можливості Російської Федерації вести загарбницьку війну. Слухайте, а чому саме термінал мазутний? Чому саме термінал транснафти? Таким чином Україна намагається контролювати сіре постачання російських нафтопродуктів за кордон? Ну, треба не забувати, що насправді велика кількість цих всіх підприємств залучена до деяких там військових, тобто ми кажемо про паливо або, наприклад, деякі ще компоненти для тих же самих танків, які використовуються. Тобто тут насправді ми кажемо, що ми б'ємо по тих об'єктах, які можуть бути залучені до, наприклад, якогось військового знаряддя. Тому насправді ну, ми кажемо, треба не забувати, що і, наприклад, домішки різні для для палива є, там для ракетного палива, для авіаційного палива. І все це виготовлялося на Росії. А зараз ми бачимо, що кожен такий об'єкт під ударами, ну і звісно, що, наприклад, набагато складніше буде росіянам виробляти. Закуповувати вони деякі компоненти не зможуть, щодо, наприклад, знаряддя, яке вибивається на цих заводах, то воно підсанкційне. Тому це буде дедалі ускладнювати можливості Росії. А наскільки це буде полегшувати долю України в даному випадку, я маю на увазі застосування більшого варіанту озброєння проти важливих російських цілей? Ми можемо обмежуватись виключно тим, що виготовляємо самі, чи все ж таки Захід змінив свою позицію, зокрема Сполучені Штати Америки змінили свою позицію щодо застосування західної зброї по російській території? Зараз, ну, майже цитуватиму Блінкена, точно не пам'ятаю, що він сказав, але, здається, лунало це так. Сполучені Штати не проти того, щоб Україна застосовувала західну зброю по російській території, але й не заохочують Україну так чинити. Ну, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про удари нашими БПЛА, то, по-перше, насправді доволі потужно змінилася технологія наших систем безпілотних, яка дозволяє літати дуже далеко, нести доволі такі непогані
літака там до 100 кілограмів, а може і більше. Тому насправді так ми можемо робити, але це далеко стратегічні цілі. Насправді гарний приклад використання західних зразків техніки – це удари по Більбеку, удари по Джанкої. Тобто ми бачимо, як суттєво в рази одразу ж ми ефективно отримуємо результат. Тобто коли після обстрілу жодного літака російського на аеродромі Більбек не залишилось. Тобто вони всі передислокувалися. Тому що вони так, розуміють, але що пане Анатолію, погодьтесь, без, не одне, не інше не є російською територією. Я згоден, але давайте я до чого веду, я до того, що ми показали зразок використання, ефективний зразок використання, тобто ми показуємо, як це буде працювати на території вже Російської Федерації. Чому я так кажу? Тому що насправді вже є певні ознаки, наприклад, Британія заявляє, що вона не проти використання, наприклад, їхнього зброєння по території Російської Федерації. Макрон активно просовує питання щодо, наприклад, більш суттєвих ударів по території Російської Федерації. Ну і є загальна задача наразі це зробити 100-кілометрову сіру зону на території Російської Федерації для того, щоб унеможливити, наприклад, будь-які бойові дії з боку Росії. І це можна зробити за рахунок ударів, комплексних ударів, наприклад, західними зразками техніки, відпрацьовуючи ці удари разом з нашими системами, які вже розроблені, які допомагають зараз виконувати певні задачі там щодо відволікання протиповітряної оборони, щодо створення, наприклад, зайвих там перешкод для повітряної оборони. Ну і знов таки для той самої розвідки, тому що у нас є дуже гарні БПЛА, які розвідувальні, є гарні БПЛА, які відволікають протиповітряну оборону, або, наприклад, допомагають наносити там певні удари. Тому повертаючись до головної мети, це зараз головна задача, яка у нашій дипломатії, це щоб наші західні партнери дозволили використання західних зразків техніки по території Російської Федерації. Якщо казати про загальні меседжі, які ми чуємо з боку, наприклад, наших західних партнерів, то давайте не забувати, що на початок війни ми чули, що ми не дамо Україні програти, а зараз ми вже навіть від Блінкена чуємо, що Київ мусить виграти. Тому насправді тут є позитивні моменти, розуміємо, що це дуже довго, що такі затримки по півроку, наприклад, з допомогою, це дуже болюче для України, тому що ми бачимо, які результати за рахунок таких затримок відбуваються. Але тим не менш, з урахуванням цієї проблематики на лінії фронту, треба зазначити, що є і стратегічно далекобійні удари, які допомагають все ж таки зменшувати можливості росіян. Пане Анатолію, але скажіть, будь ласка, це дійсно позиція змінилася у західних партнерів Сполучених Штатів Америки? Чи просто риторика змінилася? Бо зараз казатимуть все, що завгодно. Зокрема, казатимуть те, що Україна хоче почути. Але де-факто надаватимуть тільки ту зброю, якої вистачить для того, щоб оборонятися. Але не для того, щоб деокупувати територію. Я розумію, про що ви кажете, стосовно того, що ми отримуємо зараз здебільшого зброю, яка допомагає нам, наприклад, утримувати лінію фронту, або максимум бити по території тимчасово окупованої для того, щоб потроху рвати логістичні складові росіян. Я би хотів повернутися до тематики того, що насправді, в чому проблематика, наприклад, такої невпевненості з боку наших західних партнерів. Тому що Європа, Сполучені Штати і інші країни, які стали на бік України, вони до кінця не розуміють, що таке переможена Росія. Тобто в них є приклади, коли, наприклад, в серпні 91-го року там ГКЧП, так зване, на літаку з Фороса вивозила ядерний чемоданчик для того, щоб в будь-якому випадку нічого не сталося і там Горбачов не предприняв якихось там мір чи ще щось. Тому насправді їх дуже сильно турбує наявність ядерної зброї у Росії. І вони не розуміють, як суб'єкт зможе впоратися, наприклад, якщо буде внаслідок програшу Росія буде розбиватися на великий кількість суб'єктів, і що буде з тою ядерною зброєю. Тому тут треба розмовляти з нашими західними партнерами і пропонувати рішення, що як воно мусить виглядати. Наприклад, ті ж самі опозиційні росіяни, які зараз на боці України допомагають там російським батальйонам воювати проти росіян. Це повинен бути активний діалог з нашими західними партнерами для того, щоб у Європи створювалось певне розуміння, що буде далі після того, коли Росія рухне. І це головна задача.
Тому наразі ми от спілкуємося щодо надання допомоги Україні. Ми активно все розмовляємо. Я би звернув би увагу, наприклад, наших європейських партнерів щодо створення єдиної системи протиповітряної оборони, аби дозволити, наприклад, отримати більше систем протиповітряної оборони, яка би допомогла би, наприклад, закрити повітряний простір Європи від можливих ударів з боку Російської Федерації стратегічною ядерною зброєю. Тобто ми кажемо про те, що або тактичною ядерною зброєю. Тобто ми кажемо про те, що насправді, якщо б в Україні було декілька систем ТХАТ, то навіть стратегічна балістична ракета не могли би пролетіти на територію України в напрямку Європи або навіть в напрямку Сполучених Штатів. Але це треба спілкуватися нашим дипломатам, це треба пояснювати європейським партнерам, що як воно повинно бути. Окей, ну такий проміжний підсумок всього, що пролунало наразі. Чи означає це, що по суті ми зараз чекаємо на ок від Сполучених Штатів, і чи є частиною цього процесу візит Блінкена до Києва? Безумовно, візит Блінкена дуже сильно пов'язано з можливими дозволами або можливими заборонами, але треба не забувати, що, наприклад, ну і Путін зараз знаходиться в Китаї. Тут треба зазначити, що і Сі Цзіньпінь прилетав в Європу. Тобто ми розуміємо, що йде якийсь переговорний процес, але я би сказав, що є позитивні меседжі, навіть давайте згадаємо нещодавно, ну, доволі нещодавно, Ян Столтенберг зазначав, що, наприклад, американські F-16, ну, F-16, які ми отримуємо, можна буде використовувати зброю з цих літаків для удару по стратегічних об'єктах на території Російської Федерації. Тобто, в принципі, є позитивні моменти, і Європа і Америка розуміють, що, наприклад, без удару по стратегічних об'єктах Російської Федерації Росія не зупиниться, тому що вона буде намагатися до останнього солдата, до останнього літака, як би мовити, іти до Європи, тобто, ну, через територію України. То що було більше в візиті Блінкена, заборон чи все ж таки дозволів? Як вважаєте? Я думаю, те, що було в візиті Блінкена, залишиться за лаштунками. І, наприклад, навіть відкриті меседжі, які були зазначені, вони будуть дещо перекручувати інформацію. Тому що ми давайте повернемось до того, що, наприклад, удар по Джанкою відбувався ракетами Атакамс, про котрі ніхто не знав, що вони у нас є. Тому насправді є велика кількість інформації чутливої, якої не треба, наприклад, розголошувати, але тим паче, що ми бачимо, що, наприклад, є позитивна динаміка по деяких напрямках, а по деяких напрямках треба сильніше працювати в нашій дипломатії. Анатолію, дякую вам дуже. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, долучався до нашого етеру. Вдячний.